Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Сума на будівництво Палацу спорту у Хмельницькому може перевищити 280 мільйонів гривень, повідомила голова Хмельницької громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. Збільшення суми пояснюється тим, що у документах прописана динамічна ціна, яку можна коригувати, а ще туди вписали витрати на нетипове обладнання для будівництва. Що там і мікроволновки закуповуються, і мікшери там технічне таке обстоять. Тобто, в принципі, вписано все обладнання, яке має бути в Палаці спорту. Хоча, за логікою речей, ці речі мали би купуватися окремо. Передбачено не ціновий критерій, і він виписаний, на мою думку, не настільки деталізовано, як би мав бути виписаний у випадку використання нецінових критеріїв. Замовник прописав просто кількість кваліфікованих працівників. Питання в тому, що він не вказав, які то мають бути кваліфіковані працівники. В кошторисі замість динамічної ціни доцільно було б передбачити інфляцію, вважає Альона Береза. Це не кінцева, на мою думку, вартість цього будівництва. І прописування динамічної ціни, воно дозволяє їм в двосторонньому порядку збільшувати взагалі розмір, який буде витрачений, розмір коштів, який буде витрачатися на будівництво. Взагалі логічно прописувати тверду ціну і в кошторисі передбачати інфляцію. Є в нас індекс інфляції, який дозволяє, в принципі, передбачити, що будуть якісь коливання цін, там, збільшення мінімальної заробітної плати і тому подібне. Але, на жаль, цього не використовують, що, в принципі, потім впливає на бюджет міста Хмельницького. Будівництво комплексу «Палац спорту» розпочнуть в січні наступного року. Про це повідомила начальник управління капітального будівництва Хмельницької міськради Тетяна Поліщук. За її словами, загальна вартість об'єкту становить 280 мільйонів гривень. Деталі у сюжеті Вікторії Зелінської. Позаду мене вулиця Прибузька, 5/1А. У січні 2019 року тут розпочнуть будівництво «Палацу спорту». Кошти на даний проект виділено з міського та державного бюджету. Наразі кошти з державного бюджету, як було попередньо висловлено, у нас є 54 мільйона. З міського бюджету додатково було виділено 7,9 мільйона гривень для реалізації початкового етапу будівництва даного палацу спорту. За словами Тетяни Поліщук, палац спорту має складатись з двох будівель – спортивної зали і допоміжних приміщень 4 поверхи. Останній поверх – технічний. У Хмельницькій міській раді представили підрядника. За результатами конкурсу ним стало товариство обмеженої відповідальності «Альянс Груп», якому перерахували аванс у розмірі 54 мільйони гривень. За цей аванс, який виділив за кошти державного бюджету, ми плануємо виконати всі підготовчі роботи, виконати фундаменти, виконати каркас залізобетонний прибудованої частини до самого залу, ну і всі фундаменти в залі, комунікації підвести, частину комунікації. Земельна ділянка, яку виділили, є складною для будівництва, додає Іван Крутилко. Нам треба буде робити серйозну виїмку, особливо під самою спорудою, це майже ми будемо виймати 2,5 метри торфа, насипати туди, замість торфа будемо гранітний відсів, і потім ще піднімати від існуючого рівня ще на 2 метри вверх дану територію. Тетяна Поліщук каже, будівництво повинні завершити до кінця 2020 року. Вартість об'єкту становить 280 мільйонів гривень. У палаці спорту можна буде проводити змагання з гандболу, мініфутболу, баскетболу, фехтування, боксу та інших видів спорту, додає Тетяна Поліщук. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. На дві партії товару, а це 206 тисяч ляльок ЛОЛ, 194 тисячі 400 пакувань до них та 12 тисяч кубіків Рубика, було призупинене митне оформлення на Хмельницькій митниці. Про це розповів начальник відділу організації митного контролю та оформлення Хмельницької митниці Державної фіскальної служби України Олег Лазунін. За його словами, загальна вартість цих підроблених дитячих іграшок становить 27 тисяч доларів.
Митним постом Хмельницький центральний було призупинено дві партії контрафактних товарів. В одній партії переміщувались кубики Рубіка під з наклейкою, скажімо так, Magic Cube. В іншій партії переміщувались ляльки LOL в сенсі безпосередньої контрафактності, тобто підробленими. В зв'язку з цим представниками правовласника з безпосереднім імпортером товару було погоджено питання відносно їх знищення. Наразі знищення проводилося на спеціалізованому підприємстві, яке знаходиться в Одеській області. За словами Олега Лазуніна, з початку року Хмельницькою митницею Державної фіскальної служби України було задокументовано 83 факти призупинення митного оформлення товарів. Контрафактну продукцію виявили лише у двох випадках, а саме дві партії дитячих іграшок. Книгу єдності сьогодні привезли до Хмельницького обласного художнього музею. Це проект, який започаткували у Фастові Київської області. Він символізує єдність українського народу. Хмельниччина – восьма область, куди привезли книгу єдності. Над малюнком книги з 10-ї ранку працюють майстри самчиківського розпису. Подробиці далі у сюжеті. Це книга єдності, яка мандрує Україною. До Хмельницького її привезли у ніч проти 29 грудня. Обкладинка та сторінки у книзі пластикові. Її розміри – 1 метр 20 см на 1 метр 50 см. Книгу розмальовують майстри самчиківського розпису. На малюнку самчиківський розпис, квітка там розпис і козак Мамай. Тому що Хмельниччина – це козацький край із-за тих подій української революції під проводом Богдана Хмельницького, названа Хмельниччина, значить козак Мамай повинен бути. І це такий народний образ козака, який в українській народній творчості дуже часто фігурує. Обрали самчиківський розпис, адже саме ця техніка презентує Хмельницьку область, каже Олександр Пажемський. Це 19 століття, коли там, де живуть українці, розписували хати. Розписували всередині, печі особливо, бо це значить, вогню, як охорона. Ну і ми відновили його в кінці 40-х років 20-го століття. Знайшли одне село, де було розписано дві хати, і знайшли скриню. І з тих пір ми його почали, популяризувати. Проект «Книга єдності» започаткований Фастівською міською радою Київської області, каже заступник начальника управління культури, національностей, релігій та туризму Хмельницької облдержадміністрації Валентина Лукашук. Хмельниччина стала восьмою областю, куди привезли «Книгу єдності». За словами Валентини Лукашук, проект символізує українську єдність. Ця книга символізує собою єдність всієї України. Вона присвячена акту злуки, сторіччю акту злуки УНР і ЗУНР. Вона є такою патріотичною, яка втілює в собі соборність, патріотичні такі почуття до України. Хмельницькі майстри закінчать розписувати книгу єдності сьогодні. Далі вона помандрує до іншого міста. Наша компанія привозить цю книгу від кожної області. Наприклад, сьогодні ночі ця книжка приїхала з Вінниччини, і сьогодні ночі знову вона буде відправлена вже на Чернівеччину. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. 31 грудня обмежать рух автотранспорту вулицею Грушевського, що у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежать через святкові заходи на Різдвяному ярмарку. Рух перекриють 31 грудня з 23:30 до 4:00 ранку 1 січня від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського до перехрестя вулиць Проскурівська-Грушевського. Сімейна скриня чудес, майстер-клас з такою назвою сьогодні відбувся у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, діти разом з батьками та майстринею виготовляли будиночки. Позаду мене ви бачите учасників сімейної скрині чудес, серії майстер-класів під приводом хмельницької майстрині Марини Роля, які вже неодноразово проводяться у стінах нашого музею за різними тематиками для різної категорії і сім'ї, і, власне, діток, які з охотою створюють дійсно унікальні творчі доробки.
Футбольна команда «Случ» з Красилова цього року стала володарем чемпіонського кубка області. Про це розповів голова Хмельницької обласної федерації футболу Ігор Хіблін. За його словами, гравці футбольного клубу «Случ» цього року перемогли у чемпіонаті області серед команд прем'єр-ліги. Про підсумки та здобутки у футболі за рік, що минає, розповідає Ігор Хіблін. У нас пройшов такий потужний турнір серед команд першої ліги, це сільські команди, в які прийняли участь 18 команд. Вони були поділені на три групи по територіальній такій схемі. Чемпіоном першої ліги стала команда з Нетишина. Ще ми провели перше коло дитячої начальської футбольної ліги Хмельницької області, в якій прийняли участь в чотирьох вікових групах 34 команди. Це 2003-2004 рік, 2005-2006 рік. Діти дуже-дуже зараз проникли цим футболом, і команд становиться все більше і більше. За його словами, у першому колі дитячо-юнацької футбольної ліги України цьогоріч Хмельниччину представляли 8 команд. Це 4 команди від школи Поділля, вони виступають в вищій лізі. І по 2 команди в першій лізі, це ДСШ-1 Хмельницький і дитяча школа з Нетишина. Також проводили змагання з шкіряного м'яча, і в нас є здобуток такий. Команда дитяча з Славути стала на всеукраїнських змаганнях срібним призером. У чемпіонаті області серед ветеранів у 2018 році взяли участь 7 команд. В лідери вийшла волочиська команда «Агробізнес». Чемпіонами України у віковій категорії 35+ стала команда з Волочиська. Наразі це всі новини на сьогодні. До побачення!